Друзі, усім привіт! Дніпро є однією з найбільших і найважливіших рік Європи. Протягом віків ріка відігравала і продовжує відігравати важливу роль у житті людини. Великим і різноманітним є сучасне використання Дніпра. Він забезпечує мільйони людей питною водою, слугує для водозабезпечення промислових підприємств та зволожує сотні тисяч гектарів посушливих земель. Окрім того, Дніпро дає змогу виробляти велику кількість електроенергії. Значною залишається роль ріки як транспортної артерії та використання ріки для відпочинку. Перші письмові відомості про Дніпро з'являються ще у 5 столітті до нашої ери. Так, грецький учений та історик Геродот у своїй книзі «Історії Мельпомена» називає Дніпро Борисфеном, а вже у 11-12 століттях про Дніпро згадується у літописі «Повість времінних літ» та у поетичному творі «Слово о полку Ігоревім». Взагалі назва Дніпро є скіфського походження і перекладається як «глибока річка». Розглянемо коротенько загальну характеристику річки Дніпро. Загальна довжина річки Дніпро на сьогоднішній день складає 2201 кілометр. У межах України 981 кілометр. Площа басейну становить 504 тисячі квадратних метрів, з них у межах України 291 тисяча квадратних кілометрів. Основний її шлях лежить по території нашої країни. Русло Дніпра, звивисте річище, яке утворює рукави, багато перекатів, островів, проток та мілин. Поділяється водойма на 3 частини. Так званий Верхній Дніпро, що тягнеться від витоку до міста Київ. Середній Дніпро, що проходить від Києва до Запоріжжя. Та Нижній Дніпро, що проходить від Запоріжжя до Гирла. Дніпро, незважаючи на свою вражаючу величину, типова рівнинна річка з повільною і спекотною, спокійною течією. Варто зазначити, що до початку ХХ століття в руслі Дніпра між містами Дніпро і Запоріжжя було багато порогів. Якщо каміння і скелі перетинали частину течії, вони називалися заборами, якщо всю річку – порогами. У середній течії Дніпра існувало 9 порогів, які ставали причиною аварій водного транспорту. На сьогодні пороги затоплено водами Дніпровського водосховища, а до побудови Дніпровської ГЕС судноплавство на цьому відрізку було обмежено. Одним із цікавих фактів про Дніпро є те, що дніпровські пороги увійшли в літературу і легенди. Так, одна із легенд розповідає, що один із порогів під назвою Ненаситець задля налагодження ходіння кораблів було підірвано, а назву свою поріг отримав за
суворість характеру і високу складність в проходженні. Вважалося, що він забирає життя кожного 10-го сміливця, який вирішив спуститися по річці. На сьогоднішній день водою річки користується 70% населення України, що становить понад 30 мільйонів осіб, 50 великих міст і промислових центрів, понад 10 тисяч підприємств, понад 2000 сільських господарств, 50 зрошувальних систем. Крім того, на Дніпро припадає половина усіх річкових шляхів країни і основна частина річкових перевезень вантажів і пасажирів. Великі потреби у воді господарського комплексу, а також нерівномірність стоку Дніпра зумовили те, що ріку в межах України поступово перетворили на каскад найбільших водосховищ України, а саме Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське та Каховське. Велику кількість штучних водойм створено і на притоках річки. Будівництво каскаду дало потужний поштовх економіці України. В цілому було досягнуто тих цілей, задля яких він створювався. Нині найважливішими сферами використання водосховищ є гідроенергетика, водне господарство, річковий транспорт, рибне господарство та рекреація. Щорічно, у першу суботу липня в Україні відзначають Міжнародний день Дніпра. Святкування має на меті привернути увагу суспільства не лише до раціонального використання Дніпрової води, а й до свідомого, відповідального підходу до використання водних ресурсів держави у цілому. Окрім Дніпра, Україна має ще низку важливих річок, які мають значну роль у її економіці та екології. Однією з таких є Десна, одна з головних приток Дніпра. Вона протікає через Чернігівщину та Київщину і має довжину понад 1130 кілометрів. Іншою важливою річкою є Дунай, що є однією з найдовших річок Європи. Він протікає через кілька європейських країн і впадає у Чорне море. На південному заході України Дунай розділяється на кілька рукавів, утворюючи дельту. Унікальний екосистемний регіон. Не менш важливою є Південний Буг, який протікає через південний регіон України. Річка має довжину понад 800 кілометрів і важливим джерелом водопостачання для міст, таких як Миколаїв і Вінниця. Серед інших важливих річок України можна згадати Сян, а також річки Тиса і Латориця, що протікають на заході країни. Ці річки мають велике значення для місцевого населення і є важливими природними ресурсами,
що підтримують екологічну рівновагу та розвиток господарства. Ці річки часто згадуються в літературі і посідають важливу роль в нашій країні. Ось так. Пишіть в коментарях, чи дізналися ви щось нове. Намагаюсь шукати для вас дуже різні теми, для того, щоб розширити ваш словниковий запас. Якщо вам подобається цей контент і ви дивитесь, будь ласка, підтримуйте лайком, поширюйте це. Я хочу, щоб якомога більше людей знала про мій канал, для тих людей, які вивчають українську мову, так само, як і ви. Діліться з ними, і нехай вони теж приходять і дивляться це. Ну що ж, я дякую вам за те, що були сьогодні тут зі мною. До нових зустрічей, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!